Нещодавно в НАСА започаткували програму захисту нашої планети від позаземного втручання. Тепер американська космічна агенція вирішила зробити дзеркальний крок – захистити космос від нас. І не лише від людей. Тепер всі зонди, супутники, Марсу і місяцеходи будуть ретельно перевіряти на біологічну та екологічну чистоту. Крім того, апарати, які сідатимуть на інші планети, супутники, астероїди чи комети, після своїх місій мають повернутися додому. А якщо треба, то і прибрати за собою. Чистота в космосі потрібна не лише для збереження ізольованих екологічних просторів. Під час досліджень вчені повинні бути упевнені, що не заразили земними істотами інші планети. Інакше знайдуть на Марсі якогось, наприклад, таргана. Сенсація, а виявиться, що він просто втік з попереднього марсохода. Отруєні книги знайшли в запасниках бібліотеки Південного Данського університету. Підступні знахідки датуються 16-17 століттями. В книгах йдеться про римське право, але читати їх небезпечно для життя. Це виявили результати спеціального аналізу. Обкладинки вкриті фарбою, що містить арсен, російською миш'як. На відміну від героїв Умберто Еко, данські бібліотекарі захищали свої книги не від допитливих ченців, а від гризунів. Римське право мишам байдуже, а от пергамен, зроблений з козячої шкіри, припадає до смаку. Оброблені арсеном книги небезпечні і для людей, і ретельний читач такого фоліанту міг би загинути. На щастя, данські бібліотекарі працюють у рукавичках, а попитом у читачів, напевно, ці книги не користувалися. Нові археологічні знахідки здивували науковців Єгипту. В Олександрії з 5-метрової глибини викопали 30-тонний саркофаг з чорного граніту, а поруч знайдено гігантську голову з білого алебастру. Ймовірно, пам'ятник небіжчику. Саркофаг герметичний, а матеріали, з якого зроблені обидві знахідки, в культурі давнього Єгипту майже не використовувалися. За попередніми оцінками, поховання відбулося понад 2000 років тому, а от хто всередині величезної труни, науковці не знають. Відкривати саркофаг поки бояться, але переконані, що там хтось є. Провідні єгиптологи світу вже почали з'їжджатися в Олександрію. Уфологи і езотерики тут шатують вже давно. Коли відкриватимуть саркофаг, поки ніхто не знає.